У Дніпропетровську самотню пенсіонерку шукали квартирні шахраї. Бабуся, не читаючи, поставила підпис під договором довічного утримання. Змусила її до цього малознайома жінка. Хто знущається над 90-річною бабусею, розкаже Ольга Журавель. Давайте. Ой, я ж тільки піднімаємося. Ні, діточка, не треба, я все. Давайте, я вас держу, а ви відталкуйтесь. Їй 90, і вона прикута до інвалідного візка. Валентина Павлівна Бурдіна – учасниця війни. Сподівалася, що хоч старість буде спокійною. Де там? На бабусину скромну однокімнатну квартиру знайшлися бажаючі. Незнайомка, розповідає старенька, змусила її поставити підпис у документі, який одразу ж відібрала. І заходилася хазяйнувати в квартирі пенсіонерки. Поставила на дверях нові замки. З моменту заключення даного договору право собственності переходить до видополучателя, тобто чоловіка, який буде ухажувати за престарілим чоловіком. Та догляду ніякого, самі погрози, говорить Валентина Павлівна. Доглядальниця навідується до неї раз на день, майже не годує, постійно ображає. Можете посмотреть, що мені вона вчора оставила їсти. Ось там немножко кашки і капля супа, я навіть не знаю, він чорний якийсь, я його не їла. Вот. И чашка чая. Вот это все то, что она мне на целый день. Вот это все стоит. Вот такое. Скажите, в территориальном... А сегодня вообще утром не пришла. О том, что боюсь, это я говорю на все 100%. Я ее боюсь, я двери открываю ей. Вот. Но когда она заходит, она ну как зверь, она может вам улыбаться. Вона як звіря. У територіальному центрі соцобслуговування, де Валентині Павлівні допомагали майже 20 років, тільки руками розводять. Навідувати бабусю, що голодує і не може дати собі ради через інвалідність, їхні працівники тепер не можуть. Усі права в особи, з якою у бабці договірні стосунки. Не маємо права її обслуговувати. Тобто договір довічного утримання, він не передбачає утримання цього чоловіка. Та ж, хто має право допомагати самотній пенсіонерці, налаштована категорично. Какие ваши полномочия, что вы мне звоните по этому вопросу? Вы понимаете, что бабушке 90 лет, и то, что говорит сейчас бабушка, это тоже под вопросом. У Дніпропетровську полювання на квадратні метри самотніх дідусів та бабусь – явище звичне. Це шахрайська схема, перевірена роками. В полі зрения наших мошенников нередко попадаются люди пожилого возраста, а также люди с ограниченными возможностями, которые мошенники, входя в ним доверие под предлогом пожизненного содержания этих людей, люди очень доверяются, подписывают документы, которые не видят, то, что они подписывают. Журналістське розслідування цієї історії дивіться у наступному випуску програми Ольги Журавель «Злочин і покарання. Договори довічного ув'язнення». Ефір 8 березня о 21:00. Треба, щоб люди знали, що є такі аферисти. Ольга Журавель, Іван Біленко, Олександр Довгань. Деталі.